поставив хрестик тому, хто не вийшов на паркет? Не було. Хотілося плакати від гордості за учнів. Було. Писали, дзвонили батьки дітей посеред ночі. Було. Хотілося коротко змотивувати учнів, а вийшов спіч на 15 хвилин. Було. Втрачав голос після багатьох годин роботи. Було. Забували заявити когось з дітей на змагання. Було. Випадково ставили 2 індивідуальних заняття на 1 час. Було. Чи було таке, що учні приносили вам каву перед індивідуальним, щоб ви були добріші? Не каву, але було. Судили всі відділення від першого до останнього. Було. Випивали за змагання більше кави, ніж води. Було. Засинали на змаганнях в перерві між відділеннями. Ні. Судили 2 різних змагання за вихідні. Було.